Світ протестує. Спроба самоспалення в Ватикані, антиурядові виступи у Боснії та акція проти суперечливого закону у Бельгії. Що бентежить Захід? Дивіться у міжнародному огляді. Замість вечірньої казки – протест. Батьки та діти зібралися біля стін бельгійського парламенту висловитися проти закону про дитячу евтаназію. Вже завтра депутати мають вирішити, чи можуть невиліковно хворі діти, страждання яких не можна полегшити, просити перервати їхнє життя. Схожий закон вже діє в Нідерландах. Однак під нього підпадають діти, яким виповнилося 12. В бельгійському законопроєкті віковий ценз відсутній. Це помилкова ідея. Шестирічна дитина не може прийняти адекватне рішення, адже у такому віці ще не розуміє, що таке смерть. У Каракасі на акцію протесту вийшли журналісти. Країні бракує паперу. Через дефіцит видання змушені або скорочувати обсяг друку, або тимчасово закриватися. Така доля спіткала щонайменше 10 венесуельських газет. Працівники преси вимагають у влади виділити валюту для закупівлі паперу, фарби та друкарського обладнання за кордоном. На відмову газетярі погрожують відповісти подальшими акціями. Влада запланувала комунікаційну гегемонію, як у кубинській моделі. Хоче, щоб усі медіа зникли, крім єдиного, яке даватиме одну точку зору. Двоє італійців хотіли привернути увагу до соціальної нерівності ціною власного життя. Вони погрожували самоспаленням на головній площі Ватикану. Мовляв, італійський уряд купається в розкошах, тоді як народ – на межі виживання. Втім, чоловіки готові були залишитися в живих, якщо отримають політичний притулок у священному місті. Поліція не стала чекати завершення політичних торгів і заарештувала активістів. Них чухають демонстрації в Боснії та Герцеговині. З минулої п'ятниці люди висловлюють невдоволення економічним становищем, безробіттям і корупцією. У Сараєві близько 400 протестувальників під будівлею президії Боснії та Герцеговини вимагали відставки прем'єра Нерміна Нікшіча. Акції тривають і в інших містах. Народ розлючений. За останніх 20 років ми не бачили ні на йоту покращення від наших політиків. Усі розвиваються, крім нас. Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер».